Кораген. Без жука і без проблем. У парламенті Франції просять владу дозволити Україні бити їхньою зброєю по території Росії. Я нагадаю, що ці розмови з'явилися після того, як журналісти з Wall Street Journal написали, що військово-політичне керівництво України зараз звертається до адміністрації Білого дому з метою попросити надати дозвіл для ударів американською зброєю по території Росії. Це перше. І друге, попросити американців допомогти їм наводитися на цілі, які перебувають на території Російської Федерації, для більш ефективної протидії російським окупантам, які концентрують свої сили біля кордону з Україною, а потім перекидають ці всі війська уже безпосередньо в Україну, де тільки у цьому випадку є право завдавати по них ударів з закордонною зброєю. Так от, голова комітету в закордонних справах французького парламенту Жан-Луї Бурланже, закликав владу дозволити Україні завдавати ударів французькою зброєю по території Росії. Він написав цілий лист, і в якому пише: «Здається, настав час. Право на самооборону виключає право на недоторканність території агресора». Він закликав відмовитися від стриманості і ухвалити рішення, за прикладом Британії, яка дозволила українським військам використовувати свою зброю проти росіян. Бурланже наголосив, що це буде абсолютно законно, оскільки покладе край асиметрії між агресором і жертвою. При цьому політик підкреслив, що ні Франція, ні інші західні партнери України не хочуть воювати з Росією, тому мова йде не про їхнє втручання на театрі воєнних дій, а про зняття невиправданого табу. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни постійно нашу державу обмежували у праві використовувати зброю, отриману від західних країн, для нанесення ударів по території Російської Федерації. Таке обмеження на Заході пояснювали, зокрема, і тим, що вони дають зброю для захисту від Росії, а не для нападу на неї. У 2024 році відбулися певні зрушення у цьому питанні, наприклад, після візиту до Києва міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона, який сказав, що Україна має право завдавати ударів по російській території британською зброєю. У той же час Сполучені Штати все ще дотримуються своєї старої політики, скажімо так, щодо обмеження ударів України по території Російської Федерації, але під час візиту до Києва у травні, це буквально тиждень тому, йдеться про держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, він заявив, що Україна має сама обирати, як вести війну, але Сполучені Штати не заохочують удари по території Російської Федерації. Джон Кірбі, зрештою, теж виходив зі своїм зверненням на прес-конференцію, на якій сказав про те, що Сполучені Штати не допомагають, не заохочують і, в принципі, не вітають такі удари по території Російської Федерації і, власне, їхнім озброєнням. Але будемо дуже сподіватися, що ця парадигма, вона зміниться, тому що зараз все виходить дуже несправедливо. Росіяни мають можливість завдавати ударів по території нашої країни абсолютно будь-яким озброєнням, починаючи від дронів, закінчуючи балістичними ракетами, закінчуючи далекобійними ракетами, гіперзвуковими. Словом, Україна на собі, це вже я навіть за авіабомби не згадую, Україна відчула на собі абсолютно все, крім тактичного ядерного озброєння і стратегічної ядерної зброї. Все решта, весь спектр озброєнь на Україні вже росіяни встигли випробувати. А вони тим часом мають можливість концентрувати нафтодоларові рублі, концентрувати своїх військових, їхні заводи працюють на повну потужність. Україна при цьому може завдавати ударів по території Російської Федерації, але виключно зброєю власного виробництва, тобто йдеться про дрони у першу чергу, і дрони – це зараз єдиний доступний варіант, як завдавати цих ударів. Чи воно працює? Так, навіть працює достатньо потужно, тому що за даними Пентагону, про це писали вчора, величезний звіт написали журналісти Блумберга, посилаючись на розвідників із Пентагону, що Україні вдалося знищити 14% російського нафтопереробного не те щоб комплексу, але зменшити, правильніше сказати буде так, зменшити на 14% російські нафтопереробні потужності завдяки ударів по російським НПЗ. Тому суттєво би змогло прискорити збільшення цього відсотка, наприклад, дозвіл від деяких наших союзників і партнерів завдання ударів по території Російської Федерації більш потужним озброєнням, але для деяких країн це все ще залишається червона лінія, так звана, яку намалювали росіяни, а деякі європейські політики окреслили для її самі собі, скажімо так.